У дружньому до тварин кафе Дніпра Стіччя зустрічають обіймами. Такий Пумба. Як тебе зовут? Та водою. Він дуже любить пити у спекотну погоду, і коли йому стає дуже жарко, він витягується весь свій зріст. Зазвичай на якомусь прохолодному місці, тобто під стінкою або на листях, на траві. Завжди беру з собою воду. В нас є отакий рушничок, який я замочую у холодній воді перед прогулянкою, і він тримає прохолодну температуру десь близько 1,5-2 години. Тарілка з водою тут не лише для тварин, чиї господарі вирішили поїсти, а й для тварин, що можуть проходити повз і захочуть втамувати спрагу. Любому животному хочеться води, і тому, мені кажется, так навіть удобніше буде. У нас є, в принципі, на вулиці стоїть вода, просто по умолчанию, і в залі. Тобто, ну, якщо водичка закінчується, і, допустим, ми цього просто не обратили на це увагу, нам говорить об этом гость, ми одразу робимо все для того, щоб собачці було комфортно. Стіччю 9 місяців пережив ринопластику, аби легше дихати. Йому розширили носові щілини. В нього вони зараз набагато більш широкі, ніж зазвичай у бульдогів. Це називається брахіцефалічні породи. Вони, звісно, входять в групу ризика. В таку жарку погоду ми повинні очень-очень их беречь. Что это за породы брахицефалические? Это пекинесы, французские бульдоги, мопсы, американские, английские бульдоги. В общем, это все те собаки, у которых приплюснутая морда. У зв'язку з його особливостями дихальної системи, перед якимись дальніми поїздками, наприклад, там за місто чи на відпочинок, давати йому спеціальні препарати, які його заспокоюють, та він поводиться дещо стриманішим у машині. Аби пережити спеку півторарічного Вілі, власниця Марина не пускає на гарячий асфальт, не залишає у зачиненій машині та постійно поїть водою. Хто прийшов? Вілі? З собою беремо або в поїлочки, або в судочечки в маленькому, і їду, і водичку обов'язково. Ну, в принципі, водичка везде є. В машині водичка лежить, у всіх заведеннях водичка, тому нормально. Профілактика сонячних чи теплових ударів у тварин, розповідає ветеринарна лікарка Людмила Підоріч, така. Гуляти рано вранці або пізно ввечері, коли температура ще не піднялась або вже спала. Підтримувати комфортну температуру у помешканні, давати тварині більше пити. Щойно помітили симптоми теплового чи сонячного удару, а це… Рвота и диарея. Может быть только рвота или только диарея. Может быть диарея с кровью. Это вялость или наоборот беспокойство. Это сильная одышка или наоборот вы видите, что животное практически не дышит. Это коматозное состояние, когда животное не реагирует на кличку и на ваши команды. Это тремор. Собачка может ходить по кругу. Самое неприятное – это носовые кровотечения, потеря сознания и кома. Слід поливати тварину водою, охолоджувати її і поспішати до ветеринара. Допомагати у такий спосіб можна і вуличним собакам, або ж попереджувати їхні теплові та сонячні удари. За можливості наливати тваринам воду та регулярно її міняти на прохолодну. Оля Василець, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.